серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Всім привіт, ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол-24» і напередодні в неділю я виконав настанови маестро Валерія Васильовича Лобановського, який стверджував, що ті люди, які не переглядають матчі на стадіоні безпосередньому, не мають права коментувати футбол. Тому з гордістю звітую, що вчора я відвідав стадіон «Львів-Арена» і на власні очі бачив, як Шахтар забував 5 голів у ворота Кривбаса і аналогічно пропустив від Криворізького клубу 2 м'ячі. Оглядаємо сьогодні центральний матч туру, який відбувся в неділю ввечері у Львові. І у нас, як бачите, є на зв'язку Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Міха. Добрий день, добрий вечір, добрий ранок, добрий ніч. Я сподіваюся точно, що ми це відео випустимо якнайшвидше, тому добрий ніч нікому не доведеться казати. Привіт, Міха, ще раз радий бачити. І щодо безпосередньо героїв цього поєдинку, без сумніву, MVP сутички, лідер з лідером турнірної таблиці за команду Пушича став Дмитро Крисків, який з'явився у центрі півзахисту, нагадаю, за відсутності Тараса Степаненка. І на рахунку у хавбека 2 м'ячі і 1 передольова. Передача. Ще одним гравцем, який може скласти конкуренцію Крисківу, може бути Артем Бондаренко. У нього 2 асисти і забитий м'яч. І, до речі, Бондаренко, коли в нього запитали у післяматчевому коментарі, чи от кого ти вважаєш гравцем матчу, він всі лаври віддав Крисківу. І, власне, ці дві особи розіграли найскандальніший епізод у цьому поєдинку. Нагадаю, що вони розіграли м'яча, коли, власне, гравці Кривбаса намагалися допомогти Олександру Зубкову, який валявся на газоні на Львів-арені. І найбільше хотів йому допомогти камерунець Іван Дібанга, який підійшов, не знаю, Зубкову, чи підкладати подорожник, чи якісь ліки мав. Але от добрі серця Кривбаса без досвіду, поки вони стояли, після цього Крисків закинув м'яч на Бондаренка, той відкинув на нього, і Дмитро пробив 9-ку, таким чином зробивши рахунок 2-1. При цьому цей епізод, жодних претензій представників Кривбаса до цього епізоду і дій арбітра немає. Вернедуб на післяматчевій прес-конференції сказав, ну, що за джентльменські вчинки, замість того, щоб закриватися і не давати розіграти штрафний гравцям Шахтаря, ви чомусь всі стовбичили біля Зубкова. І так само оборонець Кривбаса Андрій Пандєльник також сказав, що все було у цьому матчі і рішенні суддів за правилами. Скажи, будь ласка, яка твоя думка, Міха, з моральної точки зору? Правий Шахтар, гравці Шахтаря чи ні? І нагадаю, що на початку, на старті цього сезону, схожа ситуація була із голом Миколи Матвієнка, який забив м'яч без свистка у ворота Вереса. Ну, хвалити Шахтар за такий гол я б точно не став, тому що так, вони зіграли десь на вразливості, про яку всі знають і про яку всі забувають, що можна розіграти без свистка. І зіграли вони так не вперше, тому що пригадуємо моменти з голом Матвієнка у ворота Вереса, коли теж не свистіли, він забив порожні ворота. Але тут справа в тому, що одне діло забивати у порожні ворота, коли немає ніякої травми, ніхто не лежить, там футболісти щось там, суперника там готуються до чогось, думають собі, вимкнулися повністю. Ну, пробив. Матвієнко нічого не втрачав, молодець був, зіграв хитро, розумно, кмітливо. А от момент із голом Криськіва, ну, це вже некрасиво було, тому що лежав все-таки твій партнер по команді, суперник підійшов до нього вибачитися і... Ви розіграли так по свистку, ну це вже якось по, ну, Крисків напацюкував цей гол. Так, ну, з моральної точки зору, звісно, це некрасиво. Таким голом пишатися не можна, тим паче, коли Шахтар заявляє, що це найкраща команда в історії, що це просто, ну, такого більше не було, це красивий футбол. Ну, а по підсумку ми бачимо, що забивається такий вирішальний гол, який ламає все і... Там, ну, і, в принципі, до 60-ї хвилини Шахтарю нічого і згадати, в принципі, особливо, крім цього допацюкованого голу та кутового.
І, до речі, щодо ситуації, ну, мені дуже не сподобалося. Перебував, ще раз нагадаю, на трибунах. І просто відверто стало шкода легіонерів Кривбаса, які щиро хотіли просто допомогти Зубкову. І, власне, Дібанга у цьому моменті порушував правила. Після цього і впав Зубков на газон. І ти при цьому розігруєш штрафний. Ну, якось це дуже негідно виглядало. І, от, власне, після цього забитого голу був момент біля штрафного майданчика Шахтаря. Досить схожий, коли порушували правила, вже не правдою, на кому, здається, на Ілічі. І він після цього пробував штрафний. І коли збили, здається, його боку з іншого з гравців Криворізького клубу, то гравці Шахтаря відразу стали двоє перед м'ячем. І от тобі різниця в діях гравців Кривбаса і Дібанги та іншого, які не зважали, хотіли допомогти супернику, і вчинки гравців Шахтаря. Я розумію, що це просто холодний розум насправді. Ну і Шахтар тут просто треба все-таки по свіжій пам'яті, вони самі зробили так і одразу прийняли міри, щоб не пропустити такий же гол. Так. І я б насправді не критикував, звісно, правильно Северин Дуб сказав, не було концентрації, Ілліч взагалі вимкнувся з епізоду і саме завдяки ньому там Бондаренко забив. Але разом з тим, я б не став прям громити там легіонерів, там, в першу чергу Ілліча, тому що, все ж таки такий епізод, вони відбуваються час від часу там і в Європі, я пам'ятаю, Месі років 14, мабуть, тому теж би свистка пробив у ворота Атлетіко прямо в дев'ятку, теж був скандал. Такі епізоди, вони завжди буде якась розконцентрація, ти до цього не підготуєшся, ти це не натренуєш. Ці епізоди не системні. Так, тепер будуть з Шахтарем уважніше грати. Там. До кінця чемпіонату, я думаю, Шахтар такого вже не проверне. Пройдуть збори, весна, літо, там, осінь, і я все рівно щось схоже буде може трапитись, всі про цей епізод вже забудуть, і знову можна щось таке буде вивернути. Це не системний епізод, таки не натренуєш, і те, що футболісти розконцентрувалися, це все-таки можна пояснити. Це не так і не нормально. Буде уроком, але... Власне, що стане уроком, що потрібно зберігати концентрацію під час таких моментів, коли знаходиться м'яч у гравців у суперників. І щодо цього моменту, власне, оцей другий гол, забитий у ворота Кривбаса, надломив команду Юрія Вернедуба, бо відверто вона досить добре і конкурентно спроможно виглядала проти донецького Шахтаря. Не скажу, що це був якийсь надкреативний футбол, трішки прямолінійний, але от зв'язка Дібанга Соса на лівому фланзі досить добре виглядала. І коли знаходилися, там намагався Конопля, окрім Коноплі і Зубков, і Бондаренко пресингувати гравців, вони дуже круто виходили із цієї ситуації в один дотик в центрі поля. В центрі поля зміщено на лівому фланзі, маю на увазі. І також варто відзначити перший гол, який виявився дуже швидкісним. Адона, нагадаю, забив, а Дібанга прорвався по лівому флангу. Конопля просто за ним не встиг, а потім і Ракицький не встиг за Адою. Так був зрівнений рахунок. Я б хотів про ці голи поговорити, тому що вони системний цей гол. Тобто, що матч почався з того, що Кривбас несподівано відмовився від високого пресингу. Він зустрічав Шахтар у середньому блоці. Можна увімкнути першу хвилину матчу і подивитися, як збирався Кривбас грати. Просто Ракицький, Бондар, вони спокійно перепасовуються десь у центрі поля і їх не тиснуть. А якщо вмикався тиск десь у перші 10 хвилин, то це була імітація. І, власне, коли Шахтар забував свій перший гол, то саме з цього гол їхній народився. Тобто, не накрили нормально Ракицького, він віддав пас на Бондаря, пішов довгий пас і потім кутовий гол. Після цього Кривбас несподівано вирішив, що ні, так грати не можна, пішли пресингувати. І пресингували вони дуже здорово. Тобто не можна сказати, що прям змусили Шахтар обрізатися, ні, гірники там виходили якимось чином там через пас, не допускали жахливих втрат, але не було вже оцих перепасовок у центрі поля, і Шахтар постійно змушений був під тиском Кривбаса виносити м'яч далеко, лонгболами, не було часу, не було простору, і одразу ж пішли втрати десь у центрі поля, а за втратами пішли контратаки. Плюс, і тут ще треба нагадати, що Кривбас не тільки пресинг почав вмикати, Кривбас ще і став просто грати сміливіше в атаці, тобто був епізод десь хвилині на 15-й, де 8 футболістів Кривбаса, і це не після стандарта, вони стоять у штрафному або перед штрафним і готуються до м'яча, до підбирань.
Тобто настільки Карабас завівся, і тому не можна сказати, що саме з цього гол прийшов з іншого. Але сам зміна гри Кривбаса, вона була така показова і давала якийсь вірний напрям. А гол прийшов із іншого такого тренерського хорошого рішення. Тут можна відзначити Вернидуба, тому що він побачив, що на правому фланці Шахтаря завжди купу простору, тому що Конопля завжди, він в нього хаотичний рух, практично там по всій чужій половині, там центр, на фланг, до штрафного, і так само і Зубков там відвічно зміниться, і позаду купа простору Шахтаря. Туди вбігав Дібангу, туди віддавали передачі, зокрема, понедільник, хороші діагоналі роздавав, і зрештою з цього прийшов гол. І тут також варто визначити, що під тиском Ракицький десь не впорався, не добіг за суперником, і, власне, десь під нього збили гол. Але показово, що одразу після цього гола Кривбас знову відійшов у середній блок. І от перша ж атака, яка була, ну, перший же момент цього середнього блоку після забитого гола показують. Кривбас стоїть у центрі поля, Шахтар знову спокійно розігрує в центрі поля і одразу показують кадр, як пробігає чорна кішка. На мою думку, це було дуже символічно. Тому що цей середній блок вже в пресинг більше Кривбас так систематично не повертався, були тільки епізодичні епізоди. І, власне, це те, що вони в середньому блоку грали, так, грали непогано. Так, можна це зрозуміти рішення, тому що Шахтаря є проблеми в позиційному наступі. Але не вистачило якоїсь такої сміливості, і вона могла принести більше дивіденди Кривбасу. На жаль, Кривбас трішечки вирішив обережніше зіграти в цьому матчі. Переглядав кілька блогів і те, що писали про цей поєдинок, звіти. І всі підмічають наступне, що надломив, власне, гравців Кривбаса оцей другий гол пропущений. Але з іншого боку, хлопці, якщо у вас чемпіонські амбіції, то ви маєте показувати характер і триматися. Навіть при таких ситуаціях, коли не в красивій манері був забитий гол Крисківа, коли рахунок став 2-1. Хоча, з іншого боку, хочу, знаєш, що відмітити. Помічав, вони відмовилися не настільки агресивно, не настільки сміливо йшли вперед, бо це дуже красиво виглядало до другого пропущеного голу. І навіть був відрізок, що і після пропущеного м'яча від Крисківа також пресингували добре і йшли вперед. Але навіть коли залишилися після 57-ї хвилини, коли вилучили Іліча за удар по ахілах задою, досить справедливе вилучення, навіть спромоглися все одно гравці Кривбаса, був пресинг, коли Вернидуб випустив свіжих гравців, випустивши Вакулку, Близниченка і Козушко, намагалися щось гравці створювати, і можна відзначити Стецькова, який виграв боротьбу у двох гравців Шахтаря, йдеться про Коноплю, якого відтиснив, і Бондара, і проблив ближній кут Різнику, який не зорієнтувався, можливо, був прикритий гравцями. Це вже за рахунку було 4-1, нагадаю, що другий гол забив. Я розумію, що, можливо, Шахтар був розслаблений, і там вже просто почалася якась Бразилія, коли п'ятками і Бондаренко грав, і інші гравці, і Зубкові давав паси. Але все ж тут компліменти все одно варто віддати гравцям Кривбаса. Ну, так, я б сказав, що і після другого голу Кривбас непогано тримався, знову ж говорю, до 60-ї хвилини, до вилучення, і навіть трішки після нього. Немає чого такого згадати за Шахтар. Там пару вривань, там десь якийсь крос. Взагалі, дуже мені Шахтар не сподобався, насправді. Кривбасу дуже полегшено завдання, оцей слабенька якась позиційна атака Шахтаря, і якось на фоні цих розмов про красивий футбол. Я не критикую Шахтар за те, що вони тут зараз багато насміхаються, говорять, ви граєте красивий футбол, декларуєте, у вас найкраща команда, а ви забуваєте після кросів та стандартів. Та ні, це класно, що вони це підтягнули, он Арсенал понад 20 голів забив зі стандартів, іноді крім стандартів нічого немає, і все рівно їх хвалять. Але Шахтаря більше, дійсно немає нічого такого цікавого в позиційному наступі. Судаков так якось проблисками грає. Дуже якась так хаотична структура, яка вразлива до тиску. Між лініями гра не подобається. Там Невертон намагався заходити, там Зубков заходить, але все якось не впопад. Уже коли третій гол забили, вже, в принципі, десь після вилучення навіть, Кривбас, прикро, що вони так почали все-таки кидати грати, з'явились шалені розриви, якось, відчула, що гори сара і голий хата, будемо грати вже якось так.
може, попробуємо там якось на просторі агресивніше. Ну, це вже було якась агонія. Хоча, ну, все-таки забили другий гол, молодці, але, ну, це не чемпіонська гра. Тобто, не, ну, чемпіонська, абсолютно. Так, так. Ну, тобто, що вони здалися, аби не припинили боротися, але це було помітно, що вони вже змирилися, що вони в цьому поєдинку не можуть здобути бодай якісь очки, і це трапилося після вилучення. І ще повертаючись до гри Шахтаря, яку ти, от, власне, критикуєш, Маріно Пушич на післяматчевій прес-конференції був безмежно щасливий. Після вильоту з Ліги Європи, з розіграшу Ліги Європи від Марселя, і після нічії проти Олександрії, хоча, як відомо, вона стане не нічією, а переможною через поразку, технічну поразку, яку зарахують команді Ротаня і присудять три очки Шахтарю. Маріно Пушич на після матчу прес-конференції просто світився. Моноложив, розповідав, і навіть після першого запитання від журналістки він настільки розлого все розклав по матчу, що наприкінці каже, ну окей, тепер не треба ні перекладу, ні додаткових запитань. Думаю, я вже все розповів, що можна сказати. Зрозуміло, що було чимало полегшило. Камінь йому з душі впав після того, як Шахтар демонстрував не на то хорошу гру і не надто хороші результати. І мене здивувало рішення, не знаю, чи це свідоме чи не свідоме, коли Зубков зміщався при атакувальних діях на позицію другого форварда до Сікана, а опинявся на фланзі не надто швидкий Бондаренко. Хоча відмічаю, що дуже технічна людина. Просто в арсеналі ця техніка, і це просто третій м'яч викручений в кут, зрячий удар лівою ногою. Це просто, ну, от, єдине, що не вистачає Бондаренко, це швидкості. І помітно було на фланзі, що йому складно обіграти захисника. Ну, тут треба сказати, що це до зборах готувалося. Угу. На зборах Шахтар цей такий організований хаос намагався, ці постійні зміщення, так. Всі можуть опинитися там на позиціях усіх, така крочівська десь ідея. Це було цікаво, але разом з тим таке було дві проблеми. По-перше, що у завершальній фазі все рівно якось дуже було багато якоїсь банальності, не вистачало якоїсь конкретики, не вистачало іноді виконання. Це перше. А друге, що за цими всіми зміщеннями дуже часто виникає простір, який потрібно, ну, треба, щоб його хтось надійно перекривав. В ідеалі це мав би бути Степаненко. Причому не нинішній Степаненко, а Степаненко такий версії десь 2015 року, який би там все випалював, все дотягувався до всього. А Степаненко пропустив збори, він виходить час від часу, тому що незадоволені ним, незадоволені якби тими футболістами, які зараз. Там то Кріськів випадає з гри, ну цей раз вроді нормально, то там Назарина цього разу грав, і Назарина там присів на жовту картку, якраз повертаючись до питання про картки, Їлічу дали за такий, ну, доволі робочий момент, там червону картку призначив, ну, привід був, але в динаміці було помітно, що це просто випадковість так наступити. А Назарина в підкаті, пам'ятаю, в опорній зоні, в підкаті стелиться, влучає Гомілко стоп супернику, і йому просто жовта картка. Де тут якась послідовність, враховуючи, що в цьому турі взагалі багато непослідовності було у плані суддівства. Ну, от воно так і виходить. Футболісти імпровізують, вони не знають майже дозволено. А так, Шахтар, ну, ще треба ще про ці красиві голи сказати, що все таке круто бути ефектним, коли вже суперник дозволяє, коли він у меншості. А Шахтарю дуже буде, ну, для Шахтаря дуже великий буст, коли суперник у меншості, тому що у них гра побудована на тому, що вони там будують там чисельні більшості в окремих ділянках поля, там кількісна або позиційна перевага. Тому там, звісно, дається знаки, якщо немає футболіста у суперника. Хоча це все рівно таке собі виправдання для Кривбаса. 11-10 – це ще не катастрофа. Ну, а вони вже якось поплили. Ну так, я ж кажу, типу, що навіть після вилучення були спроби пресингувати, створювати якісь, ну це епізодично, створювати якісь моменти і крутити навколо себе м'яч, могли б завестися і продемонструвати характер, але цього не зробили. І щодо дій Шахтаря, я б не був таким критичним, Міха, як ти, так, можливо, це і ти називаєш контрольованим хаосом, але це на футбольному полі виглядало непогано. І щодо дій
арбітра, і так, оце от Назарини, порушення, мене теж здивувало, чому Ілічу дали червону картку і переглядали цей епізод на ВАР, а з Назарину, який просто врізався прямо в супернику ноги позаду, сприйняли це як лише попередження, жовта картка. І, до речі, сам гравець Шахтаря абсолютно не сперечався із цим рішенням арбітру. Арбітра свідомо йшов на порушення. І також я його не можу зрозуміти, для чого це було робити в центрі поля, жодної небезпечної ситуації потенційно навіть не було, щоб ти на такий фол. Та взагалі підкат – це вже самоліквідація з моменту. Ну, звісно, в другій третині це ще більш так вибачається, але все рівно, коли грають такі команди, то краще, ну, підкат – це вже все, ти впав, ти поки встанеш, вже заб'ють гол. Ну, ти, ну, це тренери стараються зараз навіть в Україні випалювати, тобто, підкат – це вже не те, що крайня міра, це вже, якщо ти пішов в підкат, ти вже провалився. Це вже твоя все, помилка, це визнання власної помилки, якщо ти в підкаті. Хіба ти прикриваєш якогось іншого гравця в екстрених ситуаціях? Так, так. Ну, маємо те, що маємо. І, до речі, щодо, ще раз, щодо дій Бондаренка, то він пробував так викрутити в лівий кут не один раз, а кілька цих було намагань протягом поєдинку. І, нагадаю, перед забитим голом він також викручував м'яча під ліву стійку. Але не вдалося, заблокували удар. І, до речі, сидячи на трибунах, я не зрозумів, Бондаренко підбіг до ложі преси і кричав кудись. Я не можу зрозуміти, куди він кричить. І зверху хтось йому відкрикує. Я обертаюся, а це просто Микола Матвієнко. Вітав його з голом, і таке були привітання. І ми б дуже хотіли побачити цей епізод, але от у нас в редакції трансляція сетанта як впала на 72-й хвилині. Так вона вже і не відновлювалася. Ну, власне, за стадіон я тобі писав за ці епізоди, і ти скаржишся, що не можеш цього побачити. Але мені здається, що в трансляції також не було, коли знаходився на найвищому ярусі Микола Матвієнко і вітав, перегукувався із Бондаренком. І, до речі, на стадіоні знаходилася вся родина Георгія Судакова. І дружина, і батько. І в те, що ти було крик, як я про це дізнався, коли обернувся і дивився, що знайоме. А дивився, а це Ліза Судакова. А потім чую, що кричать «Жора, Жора, Жора!» Це вже було після завершення поєдинку. Ось така ситуація. Шахтар перемагає просто в надрезультативному поєдинку 5-2. І Маріно Пушич виходить із старту цього, на старті сезону, все ж таки переможцем. Попри виліт від Марселя і сенсаційної просто нічиї за рахунком, а не за рахунком на футбольному полі, а не за результатом, який буде зарахований проти Олександрії. Переходимо до наступного матчу у нашому огляді. І якщо в попередньому поєдинку за звання MVP сперечалися от Крисків і Бондаренко, то в поєдинку між Поліссям та Черкаським ЛНЗ беззаперечним лідером за результативною кількістю дій став хто? Денис Бойко. Ветеран, колишній голкіпер Київського Динамо, який тепер захищає кольори Жовтоморського клубу. Нагадаю, що за рахунку 0-0 на 92-й хвилині він припустився просто жахливої помилки і подарував м'яча Денису Олійнику. Точно асист туру. Я взагалі не можу зрозуміти з цієї ситуації. Олійник знаходився один перед ним і не знаходився там на відстані в кілька метрів. В 2-3 Бойко мав ще шанс 2 секунди подумати, перекинути собі м'яч на іншу ногу. Для чого було вбивати, та ще не розумію. Ну, це класичний Бойко, можна згадати епізод з легендарний Шерифом його привіз, дуже схожий, от зараз повторення історії. Бойко, що? Бойко крутий шот-стопер, він добре грає на лінії, на перехопленнях, також хороший воротар, агресивний. Але коли доходить справа до гри під тиском, до гри ногами під тиском, особливо, то це все, ну, планка падає, він нічого перед собою не бачить, але його просто не знає, що перед очима, і просто він глушить, куди попало, і, ну, техніка підводить. Це, ну, його спіймали на цьому пресингу, тут треба відзначити все-таки Хобленка, який не вимкнувся з епізоду на останній хвилині, ну, так, він свіжий був, але все одно пішов на останніх секундах, протиснув спочатку одного захисника Шабанова, потім пішов за Бойком, і, власне, тому це і вирішило епізод. Насправді в Поліссі, ну Полісся може дозволити собі такого голкіпера на воротах, тому що вони маскують добре слабкості Дениса. Поліссі, вона завжди там сідає середній-низький блок, Поліссі завжди добре готова до відкритого м'яча, тобто до передачі за спину.
У Полісся хороші опорники, тому, як правило, до пресингу Бойка справа взагалі не доходить. Але от у п'ятницю, ну, матч проходив у п'ятницю, наскільки я не помиляюсь, і от там на останніх хвилинах просто з'явився оцей азарт в обох команд, і Полісся понеслось на останніх хвилинах вперед, просто всіма силами відкрило тили, і ЛНЗ почав відповідати контратаками, і от воно, такий розмін пішов, азарт, хотіли виграти при болівальниках, і Полісся ризикувало більше, і Полісся, зрештою, не виграла. Отримало гол. І, до речі, на післяматчевій прес-конференції наставник Полісся Юрій Калинтинцев розповідав про, власне, який ти згадуєш, другий тайм, про більші швидкості, більш активний футбол і про контроль м'яча. Але стверджує, що немає в його команді футболіста, який би міг поставити крапку в епізоді, тобто фінішера. Тобто Бутківського, який буде замикати 10 кутових і все, що в нього летить, і не треба цілитися, просто кудись подає і воно прилетить. І немає Макуана, якому просто створюєш простір, і він там полетів, щось там обіграв, пробив, ніхто його не зупинив ніколи в житті. Тобто от їх не вистачало, і одразу Полісся попливло. Тобто, ну, перший тайм взагалі моментів не було в Полісся, виглядало ну, жахливо, що, в принципі, очікувалось, ідей взагалі не було. ЛНЗ, який також не суперкреативний, ніколи не був, Олег Долуб, це тренер-прагматик, і то створив більше. Другий тайм, так, Полісся притиснуло десь ЛНЗ, але знову ж таки, ну там тиском, моменти якісь пішли, але там що за моменти? Стандарти якісь, які погано завершували, як правило, якісь там подачі, якісь удари або за меж штрафного, або удари з меж штрафного, але до яких захисники готові. Там, по суті, найбільш небезпечний такий епізод був, це коли Стасюк вибивав м'яч з-під Назаренка з добивання, і знову ж таки, добивання сталося після чого? Після дальнього удару. Ну, як дальнього, з лінії півкола. І що там? І ще був простріл, який на дальній стійці не замкнули. А так, в принципі, ну, от це все, що Полісся створило, це великим рахунком, хоча склад дуже потужний, і той же Фортюне, ну, от Фортюне якраз сподобався. Фортюне, мабуть, це була така єдина свіжа ідея цього зміщення із флангу десь там в центр, або навіть на лівому фланці він з'являвся, ледь звідти не асистував. Все те, що ми про Фортюне говорили взимку, коли обговорювали трансфери, що він такий... Ну, вдвоє в нього хороша техніка, така швидкість, нормальний такий футболіст, без екс-фактору, але для нашого чемпіонату топ. От він це все продемонстрував, можливо, бало, але і команда, не Барселона все ж таки. А так, ну, от 0-1 маємо, що маємо Полісся. Ну, осінню в Полісся такі матчі вигравало. Просто за кількістю десь там, за сукупністю моментів, вони там десь заковирювали, там Бутківський щось там підставив голову, заб'є. А зараз... Немає Бутківського, от, і все поплило. Ну, ти так критикуєш Бутківського, начебто знецінюєш всі голи, так? Ну, ні, Бутківський Гренадар, класний футболіст, особливо для нашої ліги, він і не дуже такий прям статичний, він там може зміщуватися в глибину, на півфланги, там скидує, він, ну, просто от у нього Бутківський, це такий футболіст для ОПЛ, що от... Ну, от він стає, і йому ніхто нічого не зробить. У нього захисники або відлітають, або взагалі до нього не підходять. Плюс він, ну, просто здоровенна башта, ти до неї з драбиною не дострибнеш. І головою він грає, ну, можливо, не геніально, але нормально. Тому Бутківський – це реально такий X-фактор на полі в матчах УПЛ. Ну, бачиш, ми перейшли від критики Бутківського, точніше пояснення його дій, до того, що ти практично його порівнюєш із Ерлінгом Холландом. У нашому чемпіонаті, коли там років 5-7 назад, не кажучи вже про раніше, то це був посередній нападник, який доволі, можливо, обмежений в якомусь функціоналі. Але зараз це просто, ну, звісно, для Полісся це взагалі Бог, на якого треба молитися і підносити йому якісь там, не знаю, жертви. І ти цими самими словами, коли розповідаєш, що немає Бені Макуана, який травмувався, нагадаю, у попередньому поєдинку, а також за відсутності Бутківського, нічого не може придумати Юрій Калітвинцев. І коли я спілкувався із твоїм колегою Тарасом Котєвим, то він стверджував наступне, що дуже багато претензій як до тренера, до Юрія Калітвинцева, бо Полісся має на балансі велику кількість хороших гравців, які підписали в попередньому сезоні і це міжсезоння. І, власне, це команда, яка би мала претендувати на трійку призерів по закінченню чемпіонату. Але, як бачимо, по результатах цього не буде. Ну, Калітвин – це тренер. От, треба все-таки віддати належне. Щодо руйнування гри,
Супер. Динамо не змогло вскрити, Шахтарю було важко, всім важко з ними. Тобто, ну, їхні матчі – це не завіт завжди. Це завжди мінімум голів, мінімум моментів біля їхніх воріт. І, тобто, закривати гру він вміє блискуче. У нього компактний блок, такий добрий, мобільний, простір між лініями немає, падає середньо, низький, швидко, зміщується, все добре. Тут у нього все добре. Просто для команди рівня Полісся, звісно, ну, це, цього мало. Тобто амбіції команди вищі, ніж можливості тренера. Принаймні, ну, мож, ну, та ну, вже не буде нічого геніального, звісно, у Клітвінцева, не треба дуже ніяких нукань. Не буде Клітвінцев нормальним атакувальним тренером. Він тренер для таких команд попростіше, де треба від пічки зіграти. От, тому так. От воно Тарас так прав. І Полісся внаслідок цієї поразки знаходиться на п'ятій позиції, маючи на балансі 33 очки. А щодо ЛНЗ, то команда із Черкас на 10-й позиції знаходиться, маючи 23 бали. Аналогічно, як Одеський Чорноморець, якого також 23 очки. І до наступного поєдинку в нашому огляді йдеться про матч, який відбувався в столиці України між Оболонью та СК Дніпро-1. Нагадаю, що до беку цих поєдинків Оболоння в попередньому турі просто шматувала Чорноморець, завдала 20 ударів по воротах команди Григорчука, але забила лише один гол. І потім самі одесити продемонстрували просто неймовірне ККД наприкінці матчу, завдавши одного удару, відразу забили. А от Дніпро став частиною сенсаційного старту другої частини чемпіонату від Минає. Зіграла команда Юрія Максимова 1-1. І тоді дніпрян і спортклубівців зазначували наступному, що не зрозуміло, що на міжсезонних зборах зробив з команди Юрій Максимов, бо якось гра дніпрян поламалася. У цьому матчі був забитий лише один гол в першому таймі. Олександр Філіпов в оригінальному стилі заштовхав м'яча у ворота Оболоні. Що можна сказати про цей поєдинок? І нагадаю, що в першому колі в Ужгороді тоді виграла Оболонь із рахунком 2-1. Так, ну почнемо з найголовнішого, не Дніпро, а Дніпро-1. Це максимально важливо. Я сказав, важливо. Дніпро-1, дуже важливо. Так, по-друге, що в цьому матчі я б хотів відзначити? Відзначив би, як виглядав Валерій Іващенко, ну, тобто програма «Модний приговор» ставить йому 10 з 10, йому б ще б шляпу там на голову, і був би справжній американський ковбой. От, ну, тренери повинні виглядати стильно, але на мене, ну, на мою думку, це вже, ну, незаконно буде настільки стильним. Валерій Іващенко, ну, просто фантастичний лук, побачити картинку, там супер. Та далі, щодо матчу. По-перше, цей матч мені нагадав мої репортерські часи. Я обожнював матчі, от ти був на Львів-арені, на Кривбасі, я багато років тому працював у Дніпрі, і часто бував на Метеорі о 14.00, там грала Кам'янська Сталь, як правило. І, ну, і, як завжди, заграла проти якогось скаму. І чим класні ці матчі, то вони класні тим, що байдуже, хто там взагалі грає як, важливий вайб. Ти тільки недавно прокинувся, погодка хороша, там, у місті якась така післяобідня затишність, на стадіоні люди там збираються компаніями, щось обговорюють, п'ють кавусю, щось там шниряють туди-сюди, і ти собі там десь переписуєшся з друзями під хороший, ну, ну, може не під хороший футбол, але яка різниця. Ну, просто красива атмосфера. Я по-білому заздрив людям, які були на Болоні-арені в той день. І матч дійсно от прямо відповідав тому, що має бути о 14.00. Купа боротьби, Піхальонок прямо так сказав після матчу, що ми навіть не збиралися там когось пресингувати. Ми знали, що Оболонь просто нас буде цей пресинг перебивати лонгболами, тому ми просто будемо боротися за відскоки. І дійсно воно так і було. СК Дніпро-1 зустрічав Оболонь в блоці 4-4-2. Білдап вони навіть не починали, підопічні Максиму, а не думали там розігрувати якось коротко. Тобто все зводилось до того, що Кравець одразу завантажував м'яч у боротьбу. І у боротьбі СК Дніпро виглядав дійсно непогано, особливо на власній половині, але десь до 30-ї хвилини були проблеми з насиченням зон підбирання. Тобто коли йдуть винеси, то стараються там, куди прилітає м'яч, побільше футболістів скупчити, щоб взяти підбирання. Цього спочатку не було. По ходу матчу СК Дніпро-1 виправив цю завдань, цю проблему, тому можна похвалити Юрія Максимова за гейм-менеджмент. Щодо гри.
Плюс, який був у СК Дніпра-1, це стандарти. Вирішили вони все, особливо кутові. Там в першому таймі кожен кутовий – це вже все. Катастрофа для Оболоні. Момент за моментом. Сарп'є два удари, гол. Адам'юк два удари, там поперечку м'яч влучав. Оболонь грала персонально, там нічого такого не вигадував СК Дніпро-1, але персональні єдиноборства програли просто всі в хлам. Особливо Приймак погано грав, який там в першому моменті з Сарап'єм він просто за ним не добіг, не вимкнувся. В другому епізоді він мав за Сарап'єм грати, але просто забув, що там Сарап'єм у нього є, пішов дивитися на м'яч, пішов перехоплювати м'яч, не перехопив і Сарап'єм забив. Ну, не Сарап'єм, Сарап'єм пробив, а добив Філіпов. Ну, до речі, та Сарап'єм знаходився під час, я здивався, під час подачі, просто його ніхто не займався його опікою. Тому що Прийбак відклеївся, пішов перехоплювати м'яч, дивився тільки на нього. І це от в цьому турі просто тотально. І в Кривбас так, такі моменти були. Тобто і в будь-якому матчі всі дивляться на м'яч. Всі дивляться на м'яч, забувають про своїх футболістів. Це от проблема українська. Завжди в штрафному перемикаються на м'яч, але не настільки відверто. Я не знаю, я постійно граю вже останні років 20 в футзал, мені футбол, і постійно нагадують партнери по команді, що ти втрачаєш гравця, грай по своєму гравцю. Так, і підказують, тобто ти не повинен лише, бо потенційно навіть тим більше в футзалі. Йдеш на перехоплення, можеш втратити, просто обрізати і загубити гравця, іншого, якому віддаватимуть пас. Так, і щодо атаки, от сказала, що СК Дніпро-1 прямо розчаровує в атаці. Ну, з Минаєм там так були, може, проблеми. Там треба вже, мабуть, шарф Минаю купувати собі на стінку. Але щодо матчу з Оболоню, то все-таки, не дивлячись на цю купу боротьби, на те, що там моменти виникали тільки зі стандартів, на те, що в другому таймі взагалі нічого не згадаєш. Попри це, все-таки я б не сказав, що СК Дніпро-1 якось там провалився у грі. Ні, я побачив те саме, що і було восени у СК Дніпро-1. Точно так же грав СК Дніпро. От точно так же, тільки Кравця не було, рідко він виходив, тобто, а у Кравця і фірмові проходить з дриблінгом там на півполя, і хороший довгий пас. От. А так, необхідний мінімум позиційній атаці команда робила. Там розтягувала, заповнювала зони підбирання, завершення. Пам'ятаю, був епізод у Сарап'я, коли він, а Сарап'ї грав опорника, до речі, зіграв непогано. Про це також треба відзначити трошки згодом. Тобто Сарап'ї там прибіг у зону підбирання, пробив, дуже хороший момент. Тобто СК Дніпро-1 нормально, в принципі, грав дещо шаблону, але дисципліновано, команда знала, що робити. Просто восени залітало значно більше, ніж зараз. Але так, так, звісно, моментів мало, там один гол, але все рівно. Нічого страшного з СК Дніпро-1 не сталося. Я думаю, вони поступово будуть набирати, особливо, коли повернеться там Лєднєв. Тому все буде нормально. Тут ще Бабенка треба не було, що треба відзначити. Бабенко важливий футболіст у структурі СК Дніпро-1, це центральний хавбек. І якраз замість нього у опорній зоні з'явився Сарап'єй. От, я зачепився за Сарап'єя, скажу, що Сарап'єй в опорній зоні виглядає, він не то, що може здивував, але зіграв нормально. І це не дивно, тому що він взагалі по природі перенавчений опорник. І він уже не раз з'являвся в цій зоні, це Максиму про це говорив. Він виглядав доволі чіпко, не поступався. Десь не вистачало йому стартової швидкості, але він не вимикався, догравав до кінця. Було дуже декілька хороших епізодів, навіть контратаку одну розпочав хорошу. Тому треба відзначити Сарап'єя. Це плюс індивідуальний. А із мінусів індивідуальних я б відзначив Ківінду. Ківінда це, провалився. Ну, як сказати, провалився. В принципі, якби не було зворотній заміни, можливо, ми б менше про нього говорили. А так, це прямо такий показовий момент. Юрій Максимов сказав, що я його випустив, щоб він свіжий, на свіжих ногах, молодий, виходив у контратаки, але він розчинився. І дійсно так, дивишся, і там всі виноси, Ківінда або не там, або може там приймає м'яч, але не може довго його притримати, скинути не може. Ківінда вічно все щось не впопад. І загалом от по Ківінді помітно, що він замінив Філіпова, і помітно, що без Філіпова СК Дніпро-1 це взагалі не команда. Просто атака вмирає. От, тому оце, мабуть, висновок основний по матчу СК Дніпро-1 проти Оболоні, що Філіпов – це вже тепер головна фігура у грі СК Дніпро-1. Навіть Піхальонок не настільки був важливий, там був хороший момент у Піхальонка, він міг там віддавати розрядний пас, замешкався, віддав, а от Філіпов діяв дуже якісно.
І внаслідок цієї мінімальної перемоги Дніпро вибирається на першу сходинку турнірної таблиці. Ще раз нагадаю, вже вкотре сьогодні турнірне становище 38 балів у підопічних Юрія Максимова, а Кривбас після поразки від Шахтаря опустився на другу позицію. За 19 матчів набрала команда Вернодуба 37 очок. Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати кілька матчів і центральний матч 19-го туру української прем'єр-ліги між Шахтарем та Кривбасом, який відбувався на Львів-арені.